До складу Терезв'янської селищної громади увійшли селища міського типу Тересва, села Крива та Грушево. Мешканці цих населених пунктів обрали до селищної ради представників 6 політичних сил – Рідного Закарпаття, Батьківщини, Слуги народу, За майбутнє, ОПЗЖ та команда Андрія Балоги. 1 грудня в залі Терезв'янської дитячої школи мистецтв відбулось перше пленарне засідання організаційної сесії Терезв'янської селищної ради. У зібранні взяли участь 24 з 26 депутатів. Найперше голова селищної ТВК Надія Циркуник ознайомила присутніх з результатами виборів. Кожному з нових обранців голова ТВК вручила посвідчення від імені депутатського корпусу. Текст присяги зачитав найстаріший колега Микола Крулько. Посвідчення отримав і переможець виборів Ігор Грабер від політичної партії «Рідне Закарпаття», також виголосив присягу. Я, Грабер Ігор Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Новообраний очільник громади отримав з рук депутата старішина і символічну булаву. Відтак таємним голосуванням одноголосно обрали секретаря селищної ради. Нею стала колишня секретарка Кривської сільської ради Ніна Зизень. Несли зміни до рішення Терезв'янської селищної ради про структуру та чисельність апарату селищної ради, ввели до штатного розпису посади двох старост, першого заступника та заступника селищного голови. Засідання сесії тривало близько 4 годин з перервами. Під час обговорення не обійшлось без емоційних суперечок. Приводу порядку денного були й урочисті моменти. Терезв'янський селищний голова вручив почесну грамоту Верховної Ради України депутатові селищної ради, директору Тячівської районної ДЮСШ Василю Варзі. Задоволений особистим внесом розвитку вітчизняної громади освіти, рідну навчально-педагогічну діяльність, сумлінну працю, високий професіоналізм, нагородив грамотою Верховної Ради Варзу Василя Івановича, директора Тячівської дитячо-юнацької спортивної школи Тячівської районної ради Закарпатської області, голова Верховної Ради Дмитро Горбунко. Більшістю голосів депутати затвердили кандидатури на посади старост сіл Кривої Василя Кучерявого та Грушова Василя Опріша, колишніх голів цих сіл. Після цього голова ради, порадившись із очільниками виборчих списків політсел, запропонував зробити перерву до наступного дня для обговорення подальших питань порядку денного. Голова громади закликав депутатів, незважаючи на розбіжності в поглядах, до взаєморозуміння та спільної роботи. Перед нами стоять виклики. Мені здається, що до кінця першої частини пленарного засідання ми один на одного стали краще вже розуміти. Замість певної політики конфронтації ми почали шукати точки дотику спільно. Сподіваюся, що це буде йти на покращення. Найважливіше зараз сформувати відповідні структури, прийняти бюджет найближчим до 25 грудня, який на наступний рік, який буде викликом для нас. У нас є питання функціонування Терезв'янської селищної лікарні, які вже в цьому році мають бути вирішені, в тому числі оплата, зарплата. На другому пленарному засіданні сесії заплановано утворити виконавчий комітет, затвердити його персональний склад, розглянути питання про регламент, постійні комісії селищної ради та положення про старост.